Джумбер Лежава був видатною особистістю не лише в Грузії. Після важкої хвороби розробив власну методику оздоровлення і встановив декілька світових рекордів з віджимання від підлоги, потрапивши до Книги рекордів Гіннеса. З 1993 по 2003 рік здійснив навколосвітню подорож на велосипеді. Останнім часом активно слідкував за подіями в Україні. Була готовність від нашої міжнародної спільної організації «Всі за одного» приїхати в Крим як наблюдателі. Ну, там так стремительно розвивалися ситуації, що вже потім не було необхідності в цьому. Но Джумбер Давидович, як максималіст, вирішив все-таки організувати велотур. Однак цього червня у віці 75 років Лежава несподівано помер від інсульту. Тож естафету свого друга і вчителя підхопив Нодар Беридзе. Він впевнений, що своїм велотуром зможе зупинити війну на сході України. Нодар вже проїхав усі обласні центри, крім Чернігова. Незабаром фінішує у Києві. Саме головне – піднімати общество, щоб сказати весоме слово. Как в Украине, так и в России в основном, вот эти две страны. И пускай остальной мир не просто тропище приехать там организациями и как-то фиксировать какие-то там чьи-то мнения, там, и оскорбления, там, унижения там, и так далее. Ну, реально прекратить эту борьбу, эту стрельбу, и это возможно. 10 квітня наступного року на відкриття сезону Нодар планує організувати грандіозний веломарафон миру «Київ-Москва» з метою братання двох народів, яких роз'єднали політики. Із Києва, якщо стартує, то мінімальне кількість велосипедистів – 5 тисяч чоловік. Значить, це буде вже серйозний резонанс і результат теж буде, скоріше всього, В амбітних планах Нодара зустрітися з Петром Порошенком та Володимиром Путіним, щоб помирити двох президентів. Завдання складне, стверджує спортсмен, та головне – поставити мету і йти до неї. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ.